І знову новини у файному ранку. Вітаю всіх, хто зараз з нами. Сьогодні о 10-й годині волонтери проєкту «Доступно.UA» продовжать перевіряти у Тернополі заклади громадського харчування, поштові відділення і банки. Під час перевірки працюватиме 4 групи, в кожній з них по 2 осіб. Це третій день перевірки у межах проєкту. У попередні 2 дні у центральній частині міста волонтери тестували державні установи, громадські заклади, пішохідні переходи та пандуси, повідомив засновник проєкту Дмитро Щебетюк. Експерти «Доступно.UA» перевіряють, чи зможе людина з інвалідністю потрапити до закладу без сторонньої допомоги, чи зручні пандуси, чи достатня ширина дверей, і які перешкоди всередині та як можна з ними впоратися. Волонтери вже перевірили вулиці Хмельницького, Коперника, Франка, Качали та територію залізничного вокзалу, розповів засновник проєкту Дмитро Щебетюк. За 2 дні в Тернополі перевірили близько 100 об'єктів. Волонтери вже побували в Івано-Франківську. У Тернополі перевірятимуть до 24 серпня. Такі ж перевірки вони планують провести у Миколаєві, Херсоні, Чернігові, Сумах, Полтаві, Черкасах, Вінниці та Кам'янці-Подільському. Проєкт здійснюють за підтримки Фонду прав людини Посольства Королівства Нідерландів в Україні, повідомила координаторка проєкту Тетяна Шаповалова. Сьогодні у Тернополі відбудеться перший турнір «Кубок сонця» із міні-футболу. Участь у змаганнях візьмуть 6 збірних команд музикантів, ведучих акторів, режисерів, повідомив співорганізатор турніру Андрій Підлужний. За його словами, турнір розпочнеться о 16-й годині на футбольному майданчику зі штучним покриттям загальноосвітньої школи номер 11. Це такий тестовий турнір, в якому наразі приймає участь 6 команд. Наразі ці всі 6 команд, це є всі команди «Вставай сонце 1», «Вставай сонце 2», «Вставай сонце 3». І так загалом у нас буде порядка 40 чоловік. Цього разу ми граємо цей кубок сонця. У нас буде 2 підгрупи – підгрупа «Захід», підгрупа «Схід». Граються в групах по такій формулі, потім півфінал і фінал. І сьогодні відбудеться матч першого попереднього етапу Кубка України між футбольним клубом «Нива» Тернопіль та рівненським «Вересом», повідомив директор футбольного клубу «Нива» Тернопіль Андрій Тихий. За його словами, гра відбудеться на стадіоні у селищі міського типу Млинів Рівненської області. Початок зустрічі о 17-й, за словами Андрія Тихого, це 4-та офіційна гра в історії протистоянь команд. Двічі тернополяни програвали команді із Рівного і один раз зіграли в нічию. За добу у Тернополі народилося 7 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 2 немовлят – хлопчик і дівчинка. Про це повідомила медсестра Ольга Дубль. І у перинатальному центрі матері дитини, що у центрі міста, народилося 5 діток – 2 дівчинки і 3 хлопчики, повідомила акушер Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Без опадів. Вітер південно-східний від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби становитиме від 28 до 30 градусів із позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Наш наступний випуск дивіться о 8:30.